Ну що, друзі, сьогодні в День Защитника Отечества ЗСУ не могли залишити русню без привітань, саме тому відправили їм подарунок. Подарунок так поспішав, що збив аналоговнітний літак А-50, який коригував нанесення ракетних ударів по території України. За певною інформацією, також було збито Іл-22. Ну, як то кажуть, підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, щодо 800 тисяч артилерійських снарядів, які Чехія знайшла для України. Деякі країни ЄС вже почали фінансувати ідею Чехії, пише видання Financial Times. Прага знайшла у неназваної країни за межами ЄС майже мільйон снарядів різного калібру, які можуть доставити в Україну за пару тижнів, заявив президент Чехії. ЄС намагається зібрати 1,5 мільярда доларів як екстрене фінансування. Раніше заявляли, що потрібно 2 мільярди доларів. Варто не забувати, що обіцяний мільйон боєприпасів від Європейського Союзу для України має надійти навесні цього року. І ось цей мільйон разом з 800 тисячами, які знайшла Чехія, повністю покриють дефіцит боєприпасів на фронті. Підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, Верховна Рада прийняла законопроект про демобілізацію строковиків. Відповідно, також прийнято рішення про надання їм відстрочки від подальшої мобілізації на 12 місяців. Підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, сьогодні президент Зеленський під час зустрічі з фракцією «Слуга народу» заявив про необхідність збільшення зарплатні військовослужбовцям, які знаходяться на нулі понад 2 роки. Мова йде про суму в 200 тисяч гривень. Українські військові дійсно заслуговують на таку зарплатню. Позитивні новини. Підписуйтеся на канал. Дякую. Ну що, друзі, розгляд законопроекту про мобілізацію в другому читанні, скоріш за все, відбудеться 6 березня, повідомляє нардеп Гончаренко. Також варто додати, що сьогодні останній день внесення правок до мобілізаційного законопроекту, і вже надійшло більше 2,5 тисяч зауважень, і це ще не остаточна цифра. Парламентарі планували ухвалити документ у другому читанні до 24 лютого, але, скоріш за все, фінальне голосування все ж таки відбудеться в березні. Підписуйтеся на канал. Дякую. Вітаю усіх строковиків. Сьогодні, хвилину тому, Верховна Рада проголосувала законопроект, який звільняє строковиків з військової служби. Тому усі, в кого закінчився строк служби, вас вітаю. Ви можете бути звільнені після того, як законопроект вступить в законну силу. Ті, хто захотять продовжувати службу, зможуть її продовжити. Ті, кого звільнять, отримують відстрочку від мобілізації на 12 місяців. Тому це дуже гарна новина. У разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю. Ну що, скінчилась моя відпустка у зв'язку з протезуванням. Я вже, ну, майже по місцю розташування. Ну, тому покажу, що з собою взяв. Отака от велика вся майно моє. Нога запасна. Спальник. Розкладушку навіть взяв, бо я, як багато хто каже, тилова криса, тиловий. Так, я тиловий і, коротше, взяв з собою розкладушечку, карематик, спальничок тепленький, жрачки побольше. В общем, я сподіваюся, все буде гаразд в мене. Ну, до речі, там, де я зараз є, от така ще зима. В Дніпрі вже тепло. Весна, а тут ще зима. От така фігня. Це все дрібна грязня цивільних і військових. Краще скажи, як ти бачиш майбутнє України наступні 4-5 років? Краситься, так я їду. Як я бачу наступну Україну через 4-5 років? Ну, залежно від того, через 4-5 років після закінчення війни, чи, ну, не зрозуміло, скільки ця війна ще буде йти. Якщо, наприклад, війна закінчиться там найближчий хоча б рік, то це один розвиток подій. Тобто я думаю, що буде не гірше, ніж було. От. І сподіваюся, що стане ліпше.
А якщо, наприклад, війна ще буде там більше року, наприклад, 2-3-4 роки, то ну, буде тяжко дуже в країні. Ну, мені так здається, я ж не пророк там, ну, це я по собі беру. Для мене все зрозуміло, я воюватиму, доки не зможу звільнитися, ну, законно звільнитися, не типу там через взятку там чи ще щось. От. А якщо буду, ну, законно звільнився, законно, то я думаю, що зможу заробляти гроші. В мене все було гаразд в Україні і до війни, і не думаю, що щось зміниться після війни. Може буде трохи тяжче заробляти, але просто потрібно буде трохи більше працювати і все. Ну, я не бачу якихось, ну, наразі, на сьогоднішній день, я не бачу якихось проблем заробити гроші хоч в селі, хоч в місті. Не знаю, люди, типу, кажуть, що там в селі немає праці, там, чи ще щось. Ну, я бачу тільки те, що хто хоче заробити, той заробляє, хто не хоче. Ну, наприклад, є люди, які, ну, от, наприклад, у мене є там знайомий, там постійний клієнт раніше до війни був. Він там ніде не працював ніколи, завжди там в охрані просидив. Хоча такий дебелий дядько, кріпкий. От. Сидить в охрані там сутки троє. В нього зарплата там, не знаю, 7-10 тисяч гривень. І весь час жаліється на владу. Там жалівся на Яника, жалівся на Порошенка, жаліється на Зеленського. Ну, в общем, корупція, все погано, країна гамно там і так далі. Ну, таким тяжко буде завжди, мені здається. До закону 104.49 наче внесли там 1800 чимось поправок. От мені цікаво, вони внесли поправку про те, що не можуть мобілізувати і є змога звільнитися депутатам. Ну, є такий пункт в цьому законопроєкті, що якщо людина обралася депутатом, чи являється вона депутатом, вона в будь-який момент може звільнитися з військової служби. Будь-який депутат, районний, городський, там, обласний, будь-який. От мені цікаво, вони цю поправку внесуть, чи скажуть вони, що, типу, та ні, ну, на що, депутат така ж людина, як і всі, і нехай теж воює 3 роки, а потім зможе написати тільки рапорт на те, щоб розглянули, чи може звільнити цього військовослужбовця, чи ні. Дуже цікаво.